У прямому ефірі «Свобода слова» глядачі у студії поділилися за відповіддю на запитання, чи підтримуєте ви скасування указу про присвоєння Степану Бандері звання Героя України. 56% у студії підтримують, синя крива, 44% не підтримують, червона крива при центральному мікрофоні. Олег Тягнибок, лідер всеукраїнського об'єднання «Свобода». Пане Тягнибок, заступник фракції ВО «Свобода» у Львівській міськраді Юрій Михальчишин заявив, що настане день, коли бандерівська армія перейде Дніпро, перейде Донець і викине синього, ну тут ми робимо невелику купюру, банду, яка сьогодні узурпувала владу з України. Ваша політична сила має більшість у трьох областях, у трьох облрадах Галичини. Ви вже оголошуєте мобілізацію на громадянську війну? Заступник голови фракції Львівської міської ради Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Христос народився, товариство. Ну, славімо його. Перш за все, я хотів всіх вас привітати з нашими чудовими українськими різдвяними святами. І коли ми сьогодні говоримо про Бандеру, знаєте, зараз ходять колядники по хатах і говорять про перемогу добра над злом, то хочу вам сказати, що в бандерівські часи, в тяжкі часи для України, так само були і бандерівські колядки, які співалися в українських лісах, де переховувалися і де воювали українські герої. Вони потім колядувалися на Сибірі, на крайній півночі, де було вивезено багато-багато тисяч, сотні тисяч українців, тільки через те, що вони були українцями. І ось сьогодні виникає така ситуація в нашій державі, коли при владі є один з кримінально-олігархічних кланів, які просто-напросто хочуть позбавити нас нашої історії. І якщо ми зараз говоримо за Бандеру, якщо ми говоримо за мобілізацію, якщо ми говоримо за революцію... Ми говоримо ні за, ні проти Бандери, ми говоримо про Бандеру. Ну, основна тема все-таки. Якщо ми говоримо за революцію як докорінне очищення влади, то, очевидно, потрібно акцентувати свою увагу трошки на іншому. Зверніть увагу, шановне товариство, сьогодні проти Бандери, проти героїв України виступають саме ті, хто ухвалює ганебний податковий кодекс у Верховній Раді України, який позбавляє нас, українців, можливості нормально жити в тій державі і бути господарями в ній. Проти Бандери сьогодні виступають ті, які ухвалюють такі постанови, які вже весною дадуть можливість цій владі виселяти людей на вулиці, тільки через те, що вони встановлюють такі тарифи на житлово-комунальні послуги, що люди не можуть оплатити і не зможуть оплатити за житло, не зможуть оплатити за комунальні послуги, за газ, за світло, тому що ця ціна, цей тариф буде набагато більший, ніж ваша пенсія, ніж часом в декого і заробітна плата. Проти Бандери сьогодні виступають ті, які закривають дитячі садочки. Проти Бандери виступають ті, які сьогодні ліквідують освіту, охорону здоров'я в українській державі. І це є абсолютно очевидно. Можливо, ми про це будемо говорити? Може, ми поговоримо про те, які дороги в нашій державі є? Як прибирають сніг в нашій державі? А Михальчишин сказав те, що він повинен був сказати. А що не так? Михальчишин є депутат місцевої ради. Михальчишина обрало значна частина людей до цієї місцевої ради. І Михальчишин сказав не просто як особистість, як представник Всеукраїнського об'єднання «Свобода». І не просто сказав так собі десь на вулиці, а від імені громади, від імені українців, які шанують і поважають наших героїв. А те, що теперішня влада фактично починає відроджувати сталінізм, те, що вони сьогодні возвеличують радянських героїв, героїв радянської епохи, які мільйонами знищували українців, українців в тому числі, це є абсолютний факт. І те, що ця влада сьогодні фактично переміщує тему на національну пам'ять, не говорячи про економічні і соціальні питання, це є так само факт. Зверніть увагу, тільки напередодні виборів зразу вони піднімають тему історії, зразу піднімають тему мови, зразу реанімують судові процеси по Бандері, по Шухевичу, тому що вони шукають необхідну кількість голосів для себе. А насправді вони б мали думати зовсім про інші речі. Вони, ідучи до влади... Пане Тягнибок, які зараз на нас насуваються вибори? Розкрити нам таємницю. Якщо ця влада створює такі певні прецеденти, якщо та влада починає говорити про подібні речі, якщо влада починає, до речі, на догоду Кремля, їхніх московських господарів,
ухвалювати відповідні рішення, ну то цілком не виключено, що вони можуть і планувати ті ж самі дострокові парламентські вибори чи строкові, наприклад, весною. Цілком може бути. Але навіть якщо вибори будуть в 2012 році, чи вибори будуть пізніше, все одно дії теперішньої влади говорять про їхню лукаву тактику, говорять про те, що вони розуміють, що вже завтра люди отримають квитанції, і на тих квитанціях будуть намальовані такі цифри, що люди жахнуться. І для того, щоб людей відволікти увагу, вони починають масово тиражувати зовсім інші речі. Бандера, як був, так і є, так і буде героєм для мільйонів українців. І це не має абсолютно ніякого зв'язку. А ВО «Свобода» радо підхоплює це і каже про бандерівську армію, яка дійде аж до Донецька. Українське об'єднання «Свобода» – це є політична сила, яка вже існує з 91-го року. І ми це не підхоплюємо. Це є постулати нашої програми. Є програма захисту українців, яка є ідеологічною програмою нашої організації. І це є очевидно природньо, що ми, до речі, на відміну від багатьох інших політичних сил в Україні, дотримуємося своїх світоглядових принципів і постулатів. І я думаю, що за це нас критикувати абсолютно не потрібно. Але сьогодні ми наголошуємо на іншому. Коли вони нарешті займуться людськими, соціальними, економічними проблемами, а не будуть відволікати людей від, власне, отих проблем, які самі ж вони і створили. Олесь Бузина. Ну, оскільки ми тут експерти, а не просто не вороги, я перш за все вважаю, що ми експерти тут. І тому я як експерт, по-перше, повертаючись до попередньої теми, скажу, не треба навіювати на українців такий песимізм, коли пан Яворівський казав, що лише за гроші виграються суди. Свого часу я виграв, простий журналіст і письменник, суд у спілки письменників і пана Яворівського, коли вони намагалися здерти з мене гроші на мою книжку. Грошей у мене не було. Гроші були у вас. Ви були головою спілки, ви мені програли. Спілки, не ви прийшли, мені програли. Так що проста людина теж може вигравати. А тепер результатом, я хочу результатом рішення суду було що? Результатом рішення суду було те, що спілку письменників України признали, що визнали, що вона не є нащадком творчої спадщини Тараса Шевченка. І що з бузини 100 тисяч, які хотіла скачати спілка, вона не скачала, ця спілка. Це то суд був таки за гроші. Ні, суд не був за гроші. А тепер запитання. Тепер до Олега Тягнебока. Я так розумію, що пан Тягнебок до мобілізації ще не готовий. Ну, не готовий ще до мобілізації, з його слів мені зрозуміло. Але він сказав, що пан Тягнебок, ну, от завжди дотримується принципів Бандери. Ну, приблизно так звучали ваші слова. Так от я вам зацитую Бандеру. Це його робота 1940 року. Вона називається «Ідея і чин вишкіл українського націоналіста». Це говорив Бандера в 40-му році, коли він був союзником, так би мовити, Гітлера. Так от Бандера говорив, ці нові націоналістичні рухи носять різну назву в різних краях. В Італії фашизм, в Німеччині гітлеризм, у нас український націоналізм. Фашизм і націонал-соціалізм, і український націоналізм мають багато спільних елементів. Націоналізм уважає за одиноке правильне відношення до чужинців, ну, тобто до таких, як пан Кіпіані, наприклад, експерт з того боку, ксенофобію. Ваша мама живе в Сполучених Штатах, а тато в Грузії. А ви українець. Так от далі. Замість толерувати чужу думку, націоналізм стремить до повного її знищення, хоч би і фізично, і заступлення своєю. Оце, що писав Бандера в 40-му році. Ви теж будете знищувати чужу думку, ви теж будете дотримуватися точки зору Бандери про те, що націонал-соціалізм і український націоналізм – це таке схоже і майже однаке. Зрозуміло. І про націоналізм, націонал-соціалізм теж сказано. Щоб осягнути слова Бандери, які писалися саме в той час і в той період, треба було нам бути або зараз знаходитися в цей період і в той час. Звичайно, що мені навіть не хочеться коментувати... Нам вступити на службу Гітлеру, як він тоді вступив? Мені навіть не хочеться коментувати... Увагу до того, хто вам відповідає. Мені навіть не хочеться коментувати слова цього добродія,
який є абсолютно очевидним прислужником теперішнього режиму, і те, що лунає з його уст, в чому я постійно, це ви це прислужник режиму, маячня. Заради це вас гнобили бюд, щоб ви пройшли в Західній Україні. Знаєте, заради вас знімали бюд. Оця боротьба проти Бандери і проти бандерівців мені нагадує тільки одне. Зверніть увагу, в ті часи вони боялися Бандеру живим, тому що Бандера боровся за українську незалежну державу.